Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників літератури прекрасним урочистим привітом «Христос рождається». Нарешті ми дочекалися традиційного у нашому народі старого нового року, веселого і колоритного свята, коли можна і Маланку з Василем зустріти, і водіння кози побачити. А в нинішній програмі вас чекає зустріч з їжачком, якого ніхто не гладить. Мабуть, ви здогадалися, що цей кумедний персонаж – саме той їжачок, про якого писав сучасний український письменник Андрій Курков. У грудні минулого року літератор презентував свою кумедну історію для дітей у Тернополі і розповідав, звідки з'явився його голкастий персонаж. Також у нинішній програмі у різдвяно-новорічний період вас, любі друзі, вітатимуть юні тернополяни, котрі добре знають, як з діда-прадіда українці відзначають зимові свята. Проте спершу традиційне знайомство з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Різні за характером віршики, а особливо ті, які присвячені зимі, ми можемо знайти у малих, проте цікавих виданнях. І назва цих книжечок – «Зима», «Бабуся зимуся» та «Хто як зимує». А знайти цікаві кумедні та повчальні казки ми можемо у новинці під назвою «Сніговий хлопчик», то також є і історії зимової тематики. Справді цікавими зимові будні та свята будуть разом із новинкою під назвою «Зима, пори року», цей альбом «Ветенанок». Цікавими для дітей будуть також і картки під назвою «Зимові пригоди». Тут запропоновані цікаві ігрові завдання та вправи, і вони сприятимуть розвитку логічного мислення, творчого мислення, пам'яті, уваги та збагатять словниковий запас дітей. Ми знаємо, що завжди актуальною під час зими є казка «Рукавичка», а знайти новий варіант цієї казки ми можемо у виданні, яке так і називається «Рукавичка», проте це є стара казка на новий музичний лад, де ми можемо знайти як сценарій, так і пісні. У свій вільний від навчання час можна скористатися також іншими дитячими книжками, які входять до серії «Скарбничка казок світу». Назви цих книжок – «Подорожі Сіндбада-мореплавця», «Казки про гномів» та «Зачарована красуня». У «Скарбничці казок світу» є чимало історій, які є дивовижні, нестандартні, розповідають нам про дуже цікавих персонажів, які на перший погляд нам можуть видатися навіть дивакуватими. Тому про таких цікавих персонажів нам розповідають книги «Пригоди бджілки Маї» та «Мандри темновишневої самописки». Цікаву історію малятам, котрі ще не вміють самостійно читати, розповість і розмальовка під назвою «Бігла білка», тому цю книжку ще й можна розмалювати. А всі ті читачі, котрі цікавляться темами астрономії та цікавляться тим, як постав наш Всесвіт, можуть звернутися і до матеріалу книжки «Відкриття нашого Всесвіту». Переконатися у тому, наскільки глибоким є людське життя, можна, звернувшись до художньої літератури, хоча б до новинок Діни Рубіної «Біла голубка Кордове» та до книги Олени Леонтович «У полум'ї життя». У грудні минулого року тернопільські діти мали нагоду ближче познайомитися з їжачком, якого ніхто не гладить. Книжку про цю кумедну тваринку презентував у Тернополі її автор, сучасний український письменник Андрій Курков. Також на презентації була присутня ілюстраторка цієї книги, художниця Тетяна Горюшина. Митці не лише розповіли дітям історію створення свого дітища, але й влаштували майстер-клас казковигадування і казкомалювання. Які ж враження митці від цієї зустрічі, дізнаєтесь далі. Яка була реакція дітей на вашу книгу, на її незвичну назву? Ні, дуже гарно. Ми сьогодні і в обласній бібліотеці для дітей провели майстер-клас із малювання, із вигадування казок, і після цього в класичній гімназії. І там було добре, тобто в бібліотеці було більш організовано, були столи, там діти сиділи малювати, слухали, написали там одну казочку, вигадали, яку я ще не написав, тому що ми писали разом з дітьми, і вони пропонували якби героїв, ми голосували, як в парламенті, але чесно голосували, вибирали героя. А в класичній гімназії було трошки важче, тому що дітей було дуже багато. Тобто, я думаю, там скільки, 5 класів чи 6 класів прийшло. Але все одно, якби змогли написати дуже класну казочку про зайчика і про білочку. Їжачок там не пройшов, не набрав скільки треба голосів, але казку написали гарно. Діти будуть вдома її малювати, але взагалі дуже багато цікавих розмов було з дітьми. Говорили про те, що з'явилося раніше, казка чи книжка. Ну і взагалі якби про первинні основи цього казкарства, про усну літературу, як вона народжувалася, як вона передавалася, дітям дуже сподобалось. А яка генеалогія вашого їжачка? Звідки він з'явився і чому ви так вирішили, що ніхто не гладить?
Ну, взагалі-то у мене в селі Житомирської області під домом живе родина їжачків. І вони мене не бояться, тобто, але вони, коли я йду ввечері, зупиняються просто, навіть не скручуються комочком, просто зупиняються, завмирають і чекають, коли я прийду. Але, ну, мені якось завжди було цікаво їх життя, їх сприйняття світу з їх маленького росту. Ну, і, звичайно, якось так всі, я думаю, що завжди всі думають, що вони колючі. Насправді, ті, хто їх торкався, багато дітей сьогодні піднімали руки, що вони торкалися їжачки, а вона знає, що їжачки не колючі. Але все одно перша думка, що перша відповідь на питання, чому їх ніхто не гладить, всі кажуть, тому що вони колючі. Насправді, якби в чомусь такий їжачок, якого ніхто не гладить, дуже нагадує самотню людину, про яку ніхто не думає, не піклується. І в цьому сенсі, якби будь-якого самотнього їжачка чи там чоловіка шкода. Але тут ми в касці знайшли вихід з цієї ситуації, і він зрозумів, що не обов'язково, щоб його гладили, головне, щоб було з ким пити чай. Коли ви сьогодні бачилися з дітьми, чи діти були готові до сприймання вашого твору, чи вони знали, що така є книжка, чи вам доводилося презентувати її тільки перший раз для дітей? В обласній бібліотеці знали діти, це були діти з однієї школи, де, в принципі, навіть інші мої казки дитячі вже читали. Не всі, але вони знали. А в гімназії, я думаю, що діти не знали ані про мене, ані про мої книжки, знали, що буде зустріч з письменником і з художником. Але всі пішли з великою радістю і багато книжок забрали з собою. Були задоволені діти, так? Дуже так, я теж задоволений. Чи буде їхати за кордон ваш їжачок? Ну, ви знаєте, є вже видавець для видання арабською мовою з саме цими ілюстраціями. І я думаю, що якщо все буде добре, то книжка до літа вийде арабською мовою. Ну, сподіваюся, що я ще не показував іншим видавцям, але я думаю, що майбутнє у цього їжачка українського інтернаціональне і європейське також. Ці ілюстрації, які ми тут бачимо, це є ваш авторський такий стиль? Ну, я думаю, що так. Я почала малювати цю книжку. Взагалі, ми почали розмовляти про цю книжку, здається, у 2005 або 2006 році. Тобто, я її довго малювала. І техніка, вона з'явилася сама собою. Я працювала у техніці пастель і вже зробила одну книжку повністю у техніці пастель, за якою отримала грант, на яку отримала грант. І пізніше просто продовжувала працювати. І це, можна сказати, така авторська техніка, яку я впровадила з цією історією. І вона вийшла дуже яскрава, дітям дуже подобається. Як вас звела доля за Дрім Курковим? Річ у тому, що у 2005 році я зробила свою першу благодійну виставку, ініціювала виставку у кафе «Бабуїн», ще тоді квартира «Бабуїн», і Андрій, організатори запросили Андрія почитати для дітей, для відвідувачів історії. Тобто я з Андрієм майже не розмовляла, я займалася гостями цієї виставки. І пізніше ми вже познайомились. Тобто він мені допоміг. А вже пізніше ми почали розмовляти стосовно можливості ілюстрування. І я якраз навчалася, я закінчувала своє навчання у поліграфічному інституті. Тобто я навчалася бути ілюстратором книжок. І дуже довго ми розробляли цю книжку. Я ще формувала стиль. І нарешті це з'явилося завдяки видавництву «Богдан». І ми дуже щасливі, що ми можемо зараз подорожувати з цією книжечкою. Наскільки це клопітка робота – готувати ілюстрації до тексту? Ви знаєте, це клопітка робота, тому що навіть зараз, коли ми працюємо, коли ми даємо майстер-класи для дітей, як створити свою сказку, як створити ілюстрацію до цієї сказки, найважливіше – це зробити не одну картинку всього, а, по-перше, розробити імідж героя, скажімо так, а, по-друге, вже розкадрувати ілюстрації на потрібну кількість сторінок. І у цьому разі мені дуже пощастило, тому що в мене не було ніяких рамок, тобто я робила все, що я хотіла, стільки ілюстрацій, скільки завгодно, скільки я хотіла. Тобто, але треба було цю історію зробити як найцікавіше, розкадрувати її. Формування композиції – це саме важке. А взагалі, оригінали картини, вони не дуже великі, ну, великі, звичайно, але більше, ніж книжечка, і робота досить кропітлива щодо техніки пастель, техніки пастель. Сьогодні ви наших тропійських дітей дивували своїм майстер-класом з казкомалювання та казковигадування. Які у вас емоції від цієї зустрічі? Як вас приймали діти?
чудово, це дуже чудовий досвід, тому що діти реагують по-різному у різних місцях. І саме цікаве, що діти нам зараз допомагають створити продовження цієї казки, ви розумієте? Тобто діти формують власну казку, ми навчаємо їх розробити їхню особисту казку, а потім вони малюють цю казочку, якийсь фрагмент цієї казки. Це дуже цікаво. І зараз у нас є дуже гарний сюжет. Свята різдвяно-новорічного циклу – це час піднесеного настрою, безмежної радості і палких вітань. Отож, у Дім книги зі святковими віршами, піснеспівами і віншуваннями завітали юні, але водночас поважні гості з Тернопільської школи-колегіуму патріарха Йосифа Сліпого, аби поділитися душевним теплом і яскравим дитячим позитивом. Христос страждається, дорогі діти! Славімо Його! Чи любите ви читати і що ви читаєте? Я люблю твори Всеволода Нестайка. Він дуже гарно пише і смішно. Я читаю його книжки «Пригоди в лісовій школі». Я люблю читати твори Всеволода Нестайка і енциклопедії всілякі про тварин і космос. Думаю, діти, ви погодитеся, що час зимових канікул – це період, коли ми не лише відпочиваємо, але і трішки вчимося, щоб не забути навчальний матеріал у школі. Отож, які книжки ви рекомендували би прочитати своїм колегам, так, іншим дітям? Я би порадила на канікулах прочитати Біблію. В Біблії ми можемо дізнатися більше про Різдво, більше про Бога. Ще я рекомендувала прочитати Джеремі Стронга, він смішно і весело пише. Читає його книжки, це є як читання задоволення. Ми можемо веселитися, коли читаємо його книжки. Ще можна читати на канікулах енциклопедії. В енциклопедії ми зможемо більше дізнатися про світ, про тварин, і ми зможемо в школі поділитися цими враженнями своїми однокласниками. Я би порекомендувала читати книги дітям про Всеволода Нестайка, бо він дуже смішний і повчальний. Діти, думаю, ви теж погодитеся, що Різдво – це дуже велике свято, свято радісне, свято, коли ми зустрічаємося зі своєю родиною, зі своїми друзями. А чим особисто для вас є Різдво і взагалі всі свята різдвяно-новорічного циклу? Різдво – це день народження Ісуса Христа. Він народився в місті Вифлеємі у Діви Марії. Перші, хто дізналися цю чудову новину, це є пастушки. Їм з'явився ангел і сказав: «Не бійтеся, це я, ангел. Я вам сповіщу про добру звістку, що у Вифлеємі народився Ісус Христос». А які ви знаєте традиції та обряди, пов'язані зі святами різдвяно-новорічного циклу? Я знаю, що можна сіяти, колядувати і ще під столом квокати. Я засіванням відзначаю свята вечеря, що ми ще йдемо погуляти і молимося, і прославляємо народження Ісуса Христа. Я знаю, діти, що ви прийшли в нашу книгарню, щоб привітати увесь світ з Різдвом Христовим та Старим Новим Роком. Великий день, весела новина, великий Ісус, маленька дитина. Хочемо щире слово сказати і вас усіх з Різдвом привітати. Ми нині охоче від серця вітаємо, Різдвом Христом вас веселяємо. Бажаємо всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь дав з високого неба. Весела новина, щаслива година, Ісус народився, маленька дитина, в яслах сповитий, сіном прикритий, хвалять його люди, слава йому буде, Христос ся рождає. Вітаємо нині усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Господь Бог вам долею доброю благословляє. Веселих свят вам різдвяних, Христос ся рождає. Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
радуйся. Ну що ж, дорогі діти, щиро дякуємо за те, що ви завітали у Дім книги у такий яскравий і повний див різдвяний період. Бажаю і вам щедрих Господніх благ, приєднуюсь до ваших побажань і зичу всім нашим глядачам міцного здоров'я, великого щастя і здійснення найзаповітніших мрій. На все добре! Христос рождається! Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.